Я вас вітаю в нашім Карпатськім краю. Мене звати Роман, я мандрівник. Дане відео буде про падіння літака Caproni К-135 італійського виробництва, який належав військово-повітряним силам Угорщини часів Другої світової війни. We're hit. Почалося все з того, що я, гортаючи Google Maps, натрапив на фото із частинами механізмів, розкиданих по лісі. Зроблені вони були мандрівниками, які явно збилися з маршруту, бо місця тут дуже віддалені та дикі. Я надіслав ці фото керівнику групи пошук літаків ДСВ в Україні Андрію Кір'янову. Він підтвердив, що це частини від двигунів літака. Далі пошуківці розпитали місцевого лісника, який вказав приблизний напрям пошуків. З певними труднощами через завали посохлих дерев одному із пошуківців Славіку вдалося відшукати місце падіння, залишки моторів та вимуровану із каменю меморіальну стелу. І ось на даний момент це другий похід дослідників історії на дане місце, до якого приєднався і я. Мета – віднайти більше даних на місці падіння та встановити інформаційну табличку з іменами пілотів, назвою літака та датою катастрофи. Це частина пропелера. У ці круглі отвори були вкручені лопасті, зроблені із усиленого сплаву алюмінію. Це центральна частина мотору від літака Caproni К-135. По колу тут розташовувалися поршні з циліндрами, які створювали обертовий момент і приводили в рух пропелер.
Ось один із циліндрів, в якому відбувалося згорання парів бензину, і запускався в рух поршень. Наверху можна побачити два клапани. Ось другий мотор, на якому зберігся один поршень з циліндром. Циліндрів було ще багато, і розташовувалися вони по колу. Тут другий пропелер. Можна побачити, який складний тут обертовий механізм. Лопасті тут були алюмінієві. Можна переконатися по залишках всередині. Вони відламалися під час удару. Попадаються також дуже багато залізних частин від каркасу внутрішніх конструкцій. Це одне із двох шасі літака. Тут розташовувалося велике колесо.
Це частина обшивки літака. Можна побачити, як алюміній зімнуло від удару об землю. На деяких деталях можна побачити цифру 2. На мою думку, це обозначення двигунів. Перший і другий відповідно. Дякую за увагу. Спасибі Андрію Кир'янову, що повідомив про похід, та всій команді пошук літаків ДСВ в Україні. Мені було надзвичайно цікаво приєднатися до експедиції. Подяка історикам з Угорщини, що надали архівні фото та інформацію про пілотів. Підтримуйте наші Збройні Сили у боротьбі з нападником у цей непростий для нашої країни час. Дякую, що цікавитесь. До наступних мандрівок! Хвилинка самореклами. Крім мандрівок, я захоплююся різьбою по дереву. Але тепер я поступово переходжу на вироби з металу. А саме ось такі в гуцульському стилі медальйони. Ця ідея поки що на стадії розробки, але деякі результати вже є. Вони мають таке моє клеймо. Якщо побачите їх в продажу, то знайте, що виробляю їх я. Купляючи такі медальйони, ви матимете згадку про Карпати і свої мандрівки у вигляді такого сувеніру. Дякую за увагу!